Слава Ісусу Христу, слава навіки! Дорогі у Христі, попросімо Бога ласки вміти слухати Його Слово і ласку прийняти глибоко Його до свого серця. Отож, будьмо уважні. В той час один чоловік приступив до Ісуса, Яїр на ім'я, що був головою синагоги. Припавши до ніг Ісуса, він став просити зайти до нього в хату, бо була в нього дочка-одиначка, яких 12 років, і вона умирала. Як він йшов туди, люди тиснулися до нього. Аж тут якась жінка, що була хвора 12 років на кровотечу і витратила на лікарів увесь свій прожиток, і ніхто з них не міг її оздоровити, підійшовши ззаду, доторкнулася краю його одежі, і вмить стала здоровою і спинилась її кровотеча. Ісус спитав, «Хто доторкнувся мене?» А що всі відпекувались, Петро мовив, «Наставнику, люди коло тебе товпляться і тиснуться». Ісус сказав, «Хтось доторкнувся до мене, бо я чув, як сила вийшла з мене». Побачивши жінка, що не втаїться, тремтячи підійшла і, упавши йому до ніг, призналася перед усіма людьми, чому до нього доторкнулась і як негайно одужала. Сказав їй Ісус, «Дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі». Він говорив іще, як ось приходить хтось від голови синагоги і каже, «Дочка твоя померла, не турбуй більше учителя». Ісус, почувши це, озвався до нього, «Не бійся, тільки віруй, і вона спасеться». Прийшовши до хати, він не пустив нікого з собою всередину, крім Петра, Івана та Якова, з батьком та матір'ю дитини. Всі плакали за нею і голосили. Він мовив, «Не плачте, вона не умерла, вона спить». Ті сміялися з нього, бо знали, що умерла. Тоді він узяв її за руку і голосно промовив, «Дівчино, встань!» І дух її вернувся до неї, і вона вмить встала. Він велів дати їй їсти, батьки ж її були здивовані вельми, та наказав їм нікому не говорити, що сталося. Слава тобі, Господи, слава тобі! Чи пообіцяв Господь Бог людям віруючим і добрим життя безболісне? Чи дивлячись на життя людей найкращих, які жили на тому світі, ми можемо сказати, що їхнє життя пройшло без трудностів? Якось чим більше живу на тому світі, тим частіше спостерігаю, що нема жодної людини на тому світі, яка би не мала проблем. Чи то болячка, чи то хвороба, чи то смерть, яка сперед наших очей забирає нам найрідніших. І безпорадна людина. У так багатьох ситуаціях, коли лікарі зводять плечі, люди розводять руками. І щастя людини є тоді, коли вона знає Бога. І Бог проходить близько. Ось Ісус Христос благовістить добру новину і нікому не обіцяє, що наше життя буде тут надзвичайно добре, коли ми йому повіримо і за ним підемо. Навпаки, він своїм учням каже, що мусять перейти через трудності, через випробування. Він своїм учням обіцяє спасіння. Кожен, хто повірить у нього, Бога, що стався для нас чоловіком, він Бог, відкриває небо. Він не дає нам щось. Він відкриває, щоб подарувати нам усе. Але так чи інакше, поки триває життя і болячки дошкуляють нам, щаслива людина, яка може стати перед Господом. І ось Яїр, начальник синагоги. Цей чоловік знає, що поклонятись треба одному Богу. Цей чоловік чує про Ісуса. Апостол Павло каже, що віра приходить від слухання. Цей чоловік здатний бачити Ісуса Христа. І цей чоловік у розпачі і в болі, коли помирає його дитя, припадає до ніг Ісуса і просить, щоб він війшов у його дім, бо в нього дочка-одиначка, 12 років. І вона вмирає. Саме в 12 років, в 14, дівчата виходили заміж, продовжували рід. У такий спосіб це означало взагалі трагедія. Смерть панує над родом. Ісус радо погоджується йти. Минулої неділі ми чули, як Ісус приходив в Герасин край, щоб спасти одного чоловіка. Тут на першу потребу і поклик Яїра Ісус йде і вважає, що це треба робити найшвидше. Він каже, що добрий пастир залишає 99 овець і йде шукати одну заблукану. Він прийшов, щоб ми з тобою ніколи не заблудились.
Бог не перестає шукати нас, щоб порятувати. І ось Ісус йде. Навколо Ісуса дуже багато людей. Знову жінка, що була хвора 12 років на кровотечу і витратила на лікарів увесь свій прожиток, підходить ззаду з вірою, щоб його діткнути. Згідно з розумінням євреїв, кров мала в собі життя. І коли когось витікає кров і не можна її зупинити, це означає, що життя покидає цю людину. Над нею починає панувати смерть. Крім того, згідно з обрядовими приписами, жінка, у якої була кровотеча, була постійно нечистою. Вона повинна була бути відлучена від всіх, вигнана. Вона не мала права бути в тому місці, де знаходилась. Якщо б в натовпі хтось був, хто її знав, напевно би її оскаржили в тому, що вона робить страшенний гріх і переступ, бо кожен, хто доторкнувся такої жінки, або кого доторкнулася вона, стається згідно з законом нечистим. А тут законодавець. Вона дотикається ззаду і почула, як хвороба її покинула. Ця людина вірила, надіялась, і вона отримала ласку оздоровлення. Ця людина стільки часу переживала свій біль і тепер мала можливість пережити щастя, статися людиною зціленою. І, як правило, такі люди хочуть залишити це в таїнстві. А Господь Бог, пам'ятаєте, у попередній неділі наказує чоловіку: «Іди, ділись». Віра – це дар, яким ми покликані ділитися. І тут так само каже: «Хтось мене доторкнувся». Петро, звичайно, розуміє: «Господи, наставнику, та стільки людей коло тебе топляться і тиснуться». А Ісус бачить і знає, як хтось доторкається з вірою. Там помирає дочка Яїра. Здавалося би, треба покинути все, не звертати увагу ні на що. А Ісус зупиняється. Він не закон, Він законодавець. Кожен, хто дотикається до нечистого, стається занечищеним. А Він, який дотикає чистотою, собою просвічує і освячує все. Він оздоровив жінку і тоді бачить, що вона тремтить, упавши йому знову до ніг, признається перед усіма людьми, чому його доторкнулася. Ісус каже: «Дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі». Не просто зцілена. Тепер ще маючи у своїй душі мир, тепер ще маючи здатність у мирі переживати величезну Божу ласку, здійснену на собі. Ця людина з містом всього свого життя звіщає ласку Божу. Припавши йому до ніг, просить у ласку. Бачите, дорогі у Христі, ми у нашому житті так само маємо дуже багато моментів, коли можемо відкритись, щоб Бог своєю ласкою торкнувся нас. Тоді, коли щиро, з вірою, по-простому, клякаємо перед Богом на молитву. Тоді, коли уважно слухаємо Його Слово, і я знаю дуже багато людей, що в їхньому житті саме Слово Боже зробило переворот. Я знаю дуже багато людей, які саме на молитві зробилися здатні отримати у свою душу, для своєї родини, ласку Божу. Та й тепер, у Новому Завіті, кожної неділі, коли правиться Божественна літургія, ми з вами маємо можливість бути так близько нашого Господа. Я завжди кажу, на дотик руки, мить, коли виходить Господь, коли священник подає його нам у святім причасті. Це дотик, який очищує, оживляє, оздоровлює. Але люди деколи залишаються здатними бачити тільки речі матеріальні, тільки ті, що ззовні. Ось поки він розмовляв з жінкою, приходять і кажуть: «Не турбуй більше учителя, дочка твоя померла». А Господь каже: «Не бійся, віруй, вона спасеться». І коли приходять до хати, сміяться. Тому що ми знаємо, що в тому світі, як би добре не говорили, як би не жили, смерть бере своїми законами помаленьку у свої руки. І ще не було такого випадку, щоб повернулося щось назад. А тут інакше. Тут смерть стоїть перед лицем життя. Тут той, хто від небуття привів усе до буття. Тут той, перед яким тремтять ангельські хори, який у своїй любові стався для багатьох людей незнайомцем.
той, про кого писали і якого не впізнали, той, який, не дивлячись ні на що, прийшов, щоб рятувати і обіймати життя. Кажу тобі, дівчане вмерло, воно спить. Для всіх умерло, а для Бога спить. Тоді узяв її за руку і голосно промовив: «Дівчино, встань!» І дух її вернувся до неї, і вона вмить встала. Бог не один раз може і нас з упадку гріха повернути до правдивого життя. Бог стався чоловіком, щоб ніхто більше на тому світі не вмирав. І коли священник служить божественну літургію і промовляє слова Господа, то кажуть, що пийте з неї всі, це кров моя, що за вас, за тих, які повірили, за тих, які послухали, за тих, які прийшли, за вас і за багатьох, не за всіх. Бо багато залишиться таких, що в їхньому розумі це буде нездатне вміститись. І вони мить перед тим від своєї немочі, а може навіть і від співчуття, яке від Бога, можуть плакати, а за мить у своїй зрозумілості можуть сміятися. Віра – це величезний дар від Бога. І щасливі люди, які відкривають своє серце для того, щоб його прийняти і йому повірити. Ми, дорогі у Христі, так само попросімо Господа Бога, хай дасть нам досвідчувати Його ласку протягом нашого життя. Хай дасть нам в серце турботу, щоб ми могли за наших рідніших і найближчих турбуватися до такої міри, щоб вони ніколи не умерли. Я останнім часом дуже люблю пригадувати батькам родини, чоловікам, що покликання батька від Бога, не так, як суспільство вимагає, не лише подбати про те, щоб діти, жінка були добре вдягнені, мали що їсти. Покликання чоловіка понад все від Бога – це завести всю свою родину до неба. Це знати ціль і вміти вжити всіх середників, щоб по дорозі ніхто з тих, які любі, які дорогі, не пропав. Отож тебе, Бога, просим, провадь нас стежками нашого життя і розпили наше серце вірою, щоб тобою ми могли жити і тебе могли славити. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.